день спортивного життя військових моряків завершили змагання з гирьового спорту та настільного тенісу, що відбулися в Академії військово-морських сил імені Нахімова. Цього разу в запеклій боротьбі серед військових силачів змагалося більш 30 курсантів. За визнанням спеціалістів, у кожному виді спортивних випробувань завжди є свої тонкощі, і той, хто володіє більш досконалою технікою, як правило, і перемагає. Таким чином, найкращим серед гірьовиків з результатом 50 підйомів двох снарядів вагою по 24 кілограми виявився курсант 4-го курсу Академії військово-морських сил України Олексій Мартюк. До речі, спортсмен виступав в категорії до 80 кілограмів. Я обрав саме гірьовий спорт, тому що це один з найсильніших силових видів спорту, тому що він дуже допомагає для боксу. Я займаюся боксом, та він дає швидкість, дає силу удару, та й для здоров'я він дуже добре закріпляє серце та дуже добре розробляє легені. Одночасно з проходженням змагань гирьовиків в спортивному залі відбувалися фінальні ігри відкритого чемпіонату Академії військово-морських сил з настільного тенісу. За підсумками, серед 15 команд з числа курсантів перемогли тенісисти з другого факультету першого курсу Академії Василь Костішак та Олександр Павлішин. За 7 команд постійного складу перше місце посіли офіцери навчального відділу та загальноакадемічної кафедри Академії. Урочисте нагородження переможців з обох видів змагань відбудеться в понеділок на центральному плацу Академії військово-морських сил після підйому військово-морського прапору.